800 компаній латвійських безперапинно гандлюють з Росією, з Білоруссю безперапинно. 200 компаній літовських, вони зачиняють межі з Білоруссю, спиняють пасажирські грузоперевозки. 200 літовських компаній безперапинно гандлюють з Росією. Експорт у Росію Литви повялішився, він сьогодні складає 3 мільярди доларів, тільки за 23 рік. А при этом Беларусь является погрозой для Литвы. Белорусов выкидают, дискриминуют у Литве. То же самое с иншими европейскими краинами. Это абсолютно недопущально. Это политика двойных стандартов.